Від правил дорожнього руху до поводження із незнайомцями. Основам безпеки життя у Дніпропетровській області дітей навчають патрульні поліцейські. Ініціатива належить самим вартовим порядку. У рамках програми «Школа та поліція» вони сформували навіть власний актив учителів із 15 чоловік. Навчальні заклади самі запрошують патрульних педагогів на власне подвір'я. Щодня правоохоронці проводять годинні лекторії в кількох школах. Загалом уже відвідали 80 установ. У деяких побували двічі – в першу і другу зміни літнього табору. Поліцейські кажуть, запрошення надходять не лише від освітніх закладів Дніпра. Участь у програмі «Школа та поліція» вже взяли Кам'янське та обласні дитячі табори. Заохочують учнів перших-четвертих класів поліцейським оснащенням. Розповідаємо, хто такі поліцейські, що дитина може звернутися до поліцейського, як відрізнити поліцейського. І завжди розповідаємо їм, як поводитись в критичних ситуаціях. Тобто з незнайомцями, якщо в них щось вкрали, якщо вони загубилися. І розповідаємо їм історії, які в нашому житті трапляються, тобто потрапляють на лінію 102. Програму шкільних поліцейських активісти планують продовжити і від початку навчального року. Тоді збираються охопити також учнів старших класів. Для них вже підготували цікаві теми з медичної підготовки та основ самозахисту. Для цього актив патрульних учителів поповнять правоохоронці-дзюдоїсти.